Але відповідно я поясню ситуацію, коли засідання проходять відкритими такої комісії. Коли один із членів комісії заявляє про питання про те, що хотів би, щоб ця комісія була проходила в відкритому режимі, тоді відповідно більшістю голосів членам комісії таке рішення приймається. Власне, тобто ви вважаєте, комісії. Що я не маю права бути на я не вважаю, я розказую вам те рішення, яке ви прийняли про положення, і все. Я вам нічого не розказую. Я вам просто розказую положення, що затверджене, що засідання проходить в відкритому і закритому режимі. Зазвичай вони закритому вони проходять. А вам не дозволили мене знімати, перепрошую. Ірина Мусій, громадська радіо. Я розумію, вам хто дозволив мене знімати? Я місце державного служба. Ірина Мусій, громадське радіо. Ви є уповноважена особа. Я приміщення публічно. Публічно комісію. Нас голова комісії. Будь ласка, питання задавайте. Я вас дуже прошу. Звичайно, ви як журналіст дуже освічені і маєте такі права. Але робота тимчасової комісії, ще раз вам скажу, що є положення. І ви раніше не цікавились роботою тимчасової комісії, ви прийшли до нас вперше. Правильно я кажу? Це не має відношення до теми, що власне тут стався такий прецедент, що журналістів та представників громадськості не пропускають у приміщення на засідання комісії. Апелюючи до положення, у нас є закон про доступ до публічної інформації, закон про інформацію. Я хотіла би попросити вас. Як охорона громадського порядку. Охорона громадського порядку здійснювати цей громадський порядок під час засідання комісії і забезпечувати захист журналістам та представникам громадськості, коли журналісти зайдуть і будуть здійснювати свою роботу.